От ми завжди органи правоохоронні, органи влади, органи, які мають право притягнення до відповідальності, до адмін, до дисциплінарної, всі інші. Робимо свої показники і стараємося, щоб нас оцінили вище керівництво по тих показниках. Скільки людей притягнути до відповідальності, скільки, які суми у нас розкрадені бюджетні, які суми у нас розкрадені бюджетно місцево, які суми розкрадені тамто. Якщо ми встановлюємо такі великі суми, і ми розуміємо, що нас повинні хвалити. Але коли ми починаємо пересівати всі ті показники і дивитися, а що можна взяти в руки, як я кажу, таке вагоме з тих питань, то ми бачимо, що багато адмінматеріалів складається, що правоохоронними органами, що контролюючими органами, які фактично є почти на грані там формального складу правопорушення, а не дійсно, що там є правопорушення. Для чого? Ми таким чином хочемо виправдати, як я завжди кажу, своє заняття тої чи іншої посади. От ми стільки-то, наприклад, порушили справу, ми стільки-то склали адмінпротоколів. Це стосується всіх органів влади, контролю і органів правоохоронних. А потім кажемо, що по суду не підтверджують. Потім по суду стільки-то адмінпротоколи закриваються. Стільки-то закривається з плином часу терміну притягнення до відповідальності. Стільки-то закривається, ну що там є формальне, а інколи відсутній склад правопорушення і всіх інших питань. Але в статистиці ці цифри є, і цифри великі. І потім кажемо, що в минулому році, як ми вже говорили, десь притягнуто до адмінвідповідальності на території області 250 чи 200 ДЛС. 250 чи 230 тисяч населення. І відкинути пенсіонерів, відкинути, ну вони можуть попасти, дітей, садики і всі інші, то виходить, що в нас кожен громадянин на території області був притягнутий, ну по кількості, бо деякі могли 5 і 10 разів, але фактично притягнути до адмінвідповідальності. То за мусорення там території, то за невиконання якогось рішення, то за того чи іншого. А потім і кажемо, дуємо ці цифри. Вони користь нам принесли чи ні? Одне зло, кругом зло, навіть і в очах світової спільноти. Ну, що, коли вони подивляться нашу статистику державну і кажуть, так а що ж їм помагати там, да? Ви ж подивіться, вони ж там через одного правопорушники, бюджет, ми їм даємо гроші, валютні фонди, всі інші, а ви подивіться, скільки бюджету вони розкрадають. Скільки кримінальних справ по бюджету порушено, скільки інших, як для чого це розказував всім контролюючим органам і також для прокурора міста району. Порушувати кримінальні справи треба ті, які дійсно є склад злочину 100% і суми, які достойні уваги. Складати адміністративні протоколи треба там, де є дійсно 100% адмінправопорушення. Тому чому? Тому що це невідворотність покарання, правильно? Невідворотність повинна бути. Ну ніколи не треба виправдовувати своє перебування на тій чи іншій посаді кількісними показниками. Ми робимо гірше і погану славу для себе, для свого органу, для своєї системи, для своєї держави, кінці-кінців. Я думаю, що останнім часом ми почали говорити про те, що статистика – це погана річ, давайте до неї підходити більш актуально. Але опять приходить час і кажу, та як же оцінювати, коли статистика? Ми ніяк не можемо відвикнути, що можна оцінку робити без статистики. Ми привикли, що якщо є цифра, ми можемо оцінити роботу. А немає цифри, як я можу оцінити роботу? І от ми вже протягом, та яких протягом, кажу, останніх років, скільки я працюю вже 25 років, скільки я чую, що пора статистику щось робити.